Привіт! В цьому відео розкажу про свої диски, про свій рюкзак. Минуле відео я записував ще в 2019 році, і я його зараз передивився. Там майже всі диски я вже не використовую. Ну, саме в цьому відео зараз розкажу більше, що я використовував в минулому році, в 2020-2021. З того часу в мене змінився сам рюкзак. Тепер це Grip А4 модель. Дуже нею задоволений. Просто шикарний, один з кращих взагалі, яких рюкзаків є. Надійний. Все влазить, куча карманів. Ну, він дорогий, да, але я реально задоволений. Перше, починаємо з патерів. Я перейшов на Луни від Discraft. Раніше кидав P2, зараз кидаю лунами. Маю дві однакових, однаковий грамаж, однаковий колір. Просто беру одну із них, кидаю і не задумуюсь, який вибирати патер. Я кидаю їх в 10 метрах і десь 15 і ближче метрів до кошика я пачу саме лунами. Далі йдуть P2. Патер, який я кидаю, можна так сказати. P2 – це той диск, який в мене ще дуже давно, і він був в минулому відео. Це P2 D-Line. Був він 175 грам. Один з моїх досі улюблених дисків. Що він робить? Випускаю прямо, випускаю хайзером, він вивертається, летить прямо і повертає направо. Це більш новий P2, теж D-Line. Використовую його для прямих кидків. І він може трошки вліво в кінці піти. Або для патів, які більше 15 метрів. Він більш стабільний, цей диск, і може летіти і нормально потім його контролювати з більш далекої дистанції, як пати в кошик. Це Zone, він, в принципі, патер mid-range, а він, це Crystal Flex зараз, але він overstable. Для бекхенда кидаю, він повертає наліво. Ще я використовував Z-Line, він ще більш overstable, або Тактик від Discmania, теж це займає цей самий слот. Але саме Z-Flex, він мені подобається на форхенд. Далі мідренджі, теж три основних. Почну з баз. Це баз Z-Line Discraft, 180 грам. Для прямих кидків в районі 90 плюс метрів, 95-105 для прямих кидків використовую саме його. Наступний мідрендж – це Кастопласт Кахе чи Каксе. Він досить приємний пластик. І коли він був новий, він дуже оверстейбл був і дуже далеко летів. Тобто він, ну, по відчуттям, як мідрендж фейрвей драйвер. То він далеко-далеко летить і в кінці спадає наліво. Це К1 Glow пластик. Він 171 грам. Наступний мідрендж, який я почав використовувати, це від Innova Mako 3 Star 180 грам. Був для прямих кидків і для анхайзерів. І зараз, якщо я його сильно кидаю прямо, то він повертає направо, спадає. Наступні три фейрвей драйвера на середній дистанції. Overstable, самий диск, який в мене є, 171 грам. Це Firebird Color Glow, 171 грам. Він плоский. І на форхенд дуже зручно в руці тримається. І цей диск, який мені треба кидати, щоб диск пішов вліво, чи великий хайзер, і щоб він обов'язково пішов вліво.
Або це, якщо треба не на велику дистанцію, але треба, щоб десь скіпнув і теж вліво пішов, то це бекхенд використовується Firebird. Для кітків, які мені треба, щоб полетіли направо, Innova Roadrunner. Це теж диск, який остався зі мною ще з минулого відео, якого я знімав у 2019 році. Це 162 грама Roadrunner Star Plastic. Кидаю його прямо, його зносить направо або в велику арку, і він далі може впасти, докотитися. На ролер теж хороший диск. І для прямих кітків на фейервей дистанцію зараз використовую Valkyrie. Вона нова, це G-Star пластик, 175 грам. Саме ця модель Valkyrie виявилась дуже оверстейбл, і вона вправо в мене не так уходить. Можливо, тому що вона доволі нова, хоча я її вже і трохи кидав. І вона летить просто супер прямо. Прямо от я от викидаю, вона без поворотів і просто прямо і прямо фінішує. Можливо, чуть-чуть наліво уходить, але пряму лінію тримає. І залишились диски-драйвери, distance-драйвери. Три основних. Destroyer Star Plastic 171 грам. Overstable диск, якому можна довіряти під час вітру. І ти знаєш точно, що він поверне в кінці наліво при кітку бекхенд. Багато використовую його з чуть-чуть анхайзером. Він вилітає, вирівнюється і фінішує потім наліво. Наступний диск Echo Star Tern, але це не основний, це запасний диск. Щоб якщо з цим диском щось станеться, в мене був завжди ще один. Тобто в мене десь місяць назад під час тренування мій основний диск впав в воду, але ну от в мене залишився його запасний варіант, і я над ним працюю, щоб він був в стані такому самому, як той диск, який в мене був 5 років, яким я кидав. Оцей більш новий, він трошки не так себе веде. Але тут можна його, як я його використовував, це анхайзери, хайзери, фліпап уходить вправо, ролери, дуже високо вверх його кидаєш, він обов'язково піде направо. Champion Glow Katana 175 грам. Katana – це диск, який я використовую на максимально далекі кітки. Наразі з того, що я заміряв самі дальні кітки, це був ним, десь 140 метрів на відкритій ділянці. Саме цим диском я кидав. Якщо я бачу, що мені треба максимально далеко і прямо кинути, то мій вибір саме ця катана. Ці 14 дисків завжди зі мною, але так як місце ще в рюкзаку залишається, то звичайно, що на курси я беру з собою більше дисків. Це більше фейервей драйверів, бо вони мають свої специфіки і набираю з собою по максимуму. Ще розкажу, що тут в мене завжди є в карманах. Це по-любому має бути багато води. Багато рушників на випадок поганої погоди. Рушники. Навіть є бахіли. Це тут пісок, тальк, щоб, якщо буде жарко. Від комарів і кліщів, пшикалка, ще рушники, масочка, всякі батончики, снікерси, ще рушники, запасна пара носочків, ще батончики, вологі серветки, тут два мініка, тут ще один і ще один. Це диски, які я в основному, можна сказати, використовував 2020-2021 рік. Зараз у 2002-му я пробую, не так багато граю, звісно, але пробую нові диски. Можливо, запишу потім ще відео, з якими дисками я зупинився.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Я багато ще маю в планах записати відео по дисгольфу, по правилам. Тому підписуйтесь, щоб я побачив, що у вас інтерес є. Ставте лайки, напишіть в коментарях, про що відео можна ще зняти. У мене в планах багато, але я собі будую свої плани, які випускати, а можливо вам хочеться почути щось інше. Я поставлю в пріоритет саме те відео, яке ви напишете в коментарях.